Руїну, що в Луганську, відновити ніяк не можуть. Два місяці минуло, як стався вибух у тамтешній багатоповерхівці. Людям пообіцяли, що до завтра все буде відновлено. Але наші кореспонденти стверджують, там не відремонтовані квартири, там провалля. Марина Меркулова раніше жила в оселі під квартирою, де стався вибух. Каже, того дня все здригнулося. Коли пилюка трохи вляглася, вона вже була на поверх нижче. Її квартира впала разом з господарями вниз. Під завалами опинилася вона з батьком, чоловіком та дитиною. Батько загинув під плитами. Донечку доправили в реанімацію, її з чоловіком до травматології. І ось вони після довгого лікування та реабілітації повернулися у власну домівку. Радше в те, що лишилося від неї. А вон зелена і жовта пліточка, от це все, що залишилося від нашої квартири. От куди нам заходити? Нам нікуди заходити. От ми приходимо, постоїмо, посмотримо все. Тетяна Махортова так само не може потрапити до своєї квартири. Де був коридор та зала, нині діра на три поверхи. Майно, гроші та документи – все пішло за вітром. Просили робочих, у нас кое-что тут сохранилось. Висіли шкафчики кухонні з сервізом. І ми попросили, зніміть і верніть нам. Все розгрохали. Телевізор ми побачили кухонний, случайно робочі по ньому дивилися передачі, в перекури. Загалом по вибуху з аварійного під'їзду відселили понад 200 жителів 72 квартир. Половині з них місцева влада пообіцяла повернути житло вже завтра. Проте жодну з квартир ще не відновили. Зараз стінки, ну, порозрушили, обліцовка полетіла, стіни тріщини. Ну, ви представте собі, молотами бить чугунну трубу. Тутешні урядники лише розводять руками. Кошти, які обіцяв уряд, до постраждалих так і не дійшли. Тому все тримається на ентузіазмі будівельників, які не надто поспішають. 17,6 мільйонів грошей дійсно прем'єр-міністр підписав. Але до сьогоднішнього дня гроші поки не поступили. Около 3 мільйонів вже робот виконано, але грошей поки нету. Між тим на місці досі працюють експерти та криміналісти. Слідчі вже опитали зо 200 свідків та виконали зо 50 експертиз. Попередня версія – вибух побутового газу залишається основною. Те обладнання, яке було встановлено у квартирах, можливо, десь щось не так спрацювало, і це стало детонатором. Тобто або непроизвольна витічка газу, або якесь там замикання електропровідки. Перші 29 родин обіцяють повернути до їхніх квартир найближчими тижнями. Самі постраждалі не вірять, що новий рік зустрінуть у власних домівках. Бо з такими темпами відновлюваних робіт, які є нині, це нереально. Ярослава Якимчук, Артем Карпенко, програма «Вікна», СТБ.